Репетиція перед так званим прогоном. Актори молодіжного театру «Резонанс» імені Валерія Дейнекіна розминають тіло та душу, аби не мати зажимів перед грою. 35-річна Катерина Нестеренко – молода мати. Але попри роботу та домашні справи, вона грає у театрі з 2005 року. Я взагалі з дитинства дуже хотіла займатися театром. І сюди в «Резонанс» я приходила ще як глядачка. Чи в 8-му, чи в 9-му класі, і дуже хотіла сюди потрапити. І я думала, що сюди беруть тільки студентів педагогічного університету. Тому, можна сказати, саме через це я поступала в цей університет, на мистецький факультет. Мені пощастило, тому що майже з самого початку я грала ролі тут, спочатку епізодичні. Тоді були дуже часто у нас вистави з двома зайцями Михайла Старицького. Сьогодні ж трупа театру після вимушеної паузи відновила роботу. Актори наразі працюють над суперкомедією із французьким нюансом «Ох, ця ж Анна» за відомою п'єсою визнаного майстра комедійного жанру Камолетті. За задумкою митця, подружня пара, користуючись нагодою, вирішила освіжити своє особисте життя і провести декілька днів разом зі своїми коханцями. Це французька комедія, яка має назву «Ох уж ця Анна». Мене звати тут Бріджит Сісі. Я коханка головного героя Бернара. Більше не можу вам нічого розказати, то ви на виставу не прийдете. На репетиції є й ті, хто ще не грає у трупі, але з вогнем в очах чекає своєї головної ролі. Вже наступного театрального сезону Максим Лобок вийде з основним акторським складом. Серіал «Пес» український, ось. І мені сподобалось, як там грають Михайло Жонін, там інші актори, ось. І мені захотілось так само навчитись грати. Молодіжний театр «Резонанс» імені Валерія Дейнекіна створено у 56-му році минулого сторіччя народним артистом Костянтином Паракуньєвим. З 1973 року режисером-постановником студентського театру став Валерій Дейнекін. Через 5 років колективу присвоєно звання «Народний». Згодом учасники дали своєму театру ім'я «Резонанс». Театр аматорський, але працює за правилами професійного театру. Режисер-постановник трупи Ірина Дейнекіна – заслужена артистка України. В принципі, може кожен стати учасником «Резонансу». Хто любить театр і хоче узнати його знутри, у нас кожного року студія, приходять ребята і вони проходять такі дисципліни, як акторська майстерність, як сценічна мова і рух. Це пластика, як володіти своїм тілом. Прем'єра вистави відбудеться вже 22 травня о 6 годині вечора. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.